спортивний зал Тернопільської школи номер 24. Розпочинають програму змагань учні 7-ї школи, яких відзначили грамотами за найоригінальнішу презентацію команди. У кожній команді 8 чоловік, в тому числі 4 хлопчиків і 4 дівчат. Ну і, звісно, представник команди, який їх направляє. В програмі сьогоднішніх 3 естафети спортивних рухливих, складання пазлу на час, а також вікторина на спортивно-патріотичну тематику. Перша естафета – попадання у ворота. Треба було пройти, треба було перестрибувати через ці штуки і забити ворота. На естафеті з обручами біжить учасниця ігор патріотів Софія Матвіїв. Вона така, вона дуже легка, тому мені не дуже сподобалося. Третя естафета – стрибунець. Тримаючи м'яч в руках, учасники перестрибують драбинку, зупиняються, затискають м'яч між ногами і стрибають до фінішу. Назад повертаються з м'ячем у руках. Четверте завдання – складання пазлів. Нам було поскладати пазли три козаки. Це було захоплено, весело і дуже класно. Завершують змагання вікториною на спортивно-патріотичну тематику. Учасники відповідають на запитання. Було, як прізвище називається Лесі Українки, який відомий і спортсмен. Що співають на Миколая? Патріотів перемогла команда Тернопільської школи номер 7. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини.